камочок, коли відремонтують цю вулицю. А насправді дуже швидко з'єднує Стебницьке кільце з центром міста. Не треба по Стебницькій йти довго. Проморочку котеджі. Будівництво фактично завершилось, навіть деякі живуть люди. Справа вокзал видно за кущами. Це Міленіум з іншого боку. Тата Ісуса. Недобудований будинок біля базару. Стадіон футбольний. Ну тут же сміття прибрали, було більше сміття. Стало частіше. Вони перехід на базар. Щось добудоване, щось недобудоване, щось продається. Тут теж вхід на базар. І тут вхід на базар.
Ну, а так ще ринок трошки подивилися. Нам напишуть в коментарях, звичайно, прийшли не в той день, не в той час, але... В інший день, в інший час людей ще менше може бути. Там залізничний вокзал. Скоро потяг з Дніпра приїде. А як це дерево називається, я знаю, але не скажу. Воно ще буває жовтим квітним і фіолетовим, не тільки білим. Львівська кав'ярня так і не відкривається поки що. Вони десь тарасти. Тут кілька тижнів тому новий МАФ з'явився. Перед тим продавали квартири, потім той МАФ прибрали до міської ради, тепер новий стоїть. Шуби можна купити.
Тут була аптека, зараз одяг Монако. Окремий вхід зробили. Апартаменти, сонце. Тут теж за рік змінилось. Закрився пункт обміну валюти, побутові товари не продають. Зато з'явився магазин пива і одягу. Аптека тут закривалась, відкривалась, тепер знов працює. Злата. Попереду пам'ятник Степана Бандері. Ну тут в центрі ми частіше вже ходимо цією вуличкою. Вулиця Шевченка. В центрі людей більше. Що сьогодні побачили нового? Побачили вулицю, яка потребує ремонту і яка дозволяє швидко прийти в центр від Стебницького кільця. І трошки побачили базар. Ну а тепер ще кілька хвилин дивимося, що робиться в центрі. Мила Анастасія. Наші улюблені червоні герані мушкательки.
каналі? Ви на каналі знаєте? Так, так. Дуже приємно. Львів депо, дивіться, якщо не знаєте, що... Да. Це дякую. Несподівана зустріч з глядачкою. Аж задумався. Бачиш, що зразу готово, Міш. А ти бачиш, я отак вчора ходив на піцу в Челентано. Ну така піца як Челентано. Хороша, смачна. Та як має бути. Пиво від 35 гривень, кава від 31 гривні. Сподобалось, вони вчора винесли трошки столиків на вулицю. На вулиці краще сидіти. Хоча всередині добре сидіти. Людей багато ввечері не було. От що на ялину подивимося. І будемо завершувати, бо плівка завершується.